останній раз пила водичку. Сьогодні зранку мама принесла, в обід папа приніс водичку. Ввечері вже йду сама, попила, вертаюсь і завтра вже їдемо додому. Посеред тижня якось не дуже хотілось тут залишатись, хотілося побистріше додому. А коли вже ти осознаєш те, що завтра додому, ти хочеш лишитись тут ще подовше, тому що тут класно, гарно і ніхто не напрягає. Супайок на завтра, дорожку. Водичка, що це? Штек. Шоколадка, паштет. Сирок, мабуть, масло. Як же ж не хочеться звідси уїжджати. Через декілька годин вже приїжджає таксі за нами і виїжджаємо в аеропорт. Хочеться тут реально жити. Тут дуже гарно. О! На дворі сьогодні, кстати, не дуже холодно. На дворі хороша погода сьогодні. Вважав, у нас нормально на 6 чоловік. 5 чоловік, одна дитина. Замоталися речі на дані, але прийшлося все спочатку вкладувати перші ради. Перекусимо перед вилітом. Наші сухарики їх нам вчора дали. Пройшли паспортний контроль. Зараз йдемо, будемо десь відпочивати. Перекусили. Все, такого без проблем. У мене вже печатка, що я вилетіла. Зараз трошечки крило буде видно. Тут навіть якісь коридори не такі, холодно дуже, і тут зима, сніг. Хочеться назад в Чехію.
бояться не буду. Вже ми вдома нарешті добралися. Був перельот легкий, швидкий, але машиною дуже тяжко їхати, і погода була тяжка, і дорога тяжка. З понеділка починається навчання, так що збиратись їхати в Вінницьку треба. Так що чекайте вже влогів з гуртожитку. Починається знову будні, сурові. Такі. Дякую, що дивитесь мої влоги. Підписуйтесь на мій канал, ставте великі пальчики вверх і до нових зустрічей!